Біля центрального відділення «Укрпошти» в обласному центрі черга. Пенсіонерка Ганна прийшла отримати одноразову виплату в сумі 1000 гривень. Звісно, потрібний в даний час, коли важкий період. Так як ми пенсіонери, в мене досить маленька пенсія, хоча стажу в мене вже є достатньо. Вистачить такої доплати, чи хотілося б було більше? Ну, якщо немає в бюджеті більше грошей, то спасибо і за це. Додає, планує купити на ці гроші продукти. Марія Ткач розповідає, дізналася про одноразову виплату від знайомої. Чекати, коли гроші принесе листоноша, не захотіла. Прийшла за доплатою під час карантину сама. Я йду, пускаю там 1000 дають, я думаю, що я йду потім купила. Начальниця Центру оперативно-фінансового супроводу ПАТ «Укрпошта» Оксана Грице каже, пенсіонери мають отримати одноразову виплату протягом 5 календарних діб. Виплата основної пенсії здійснюється по 25 квітня, зможуть отримати додатково 1000 гривень. І пенсіонери, які не встигають, які вже отримали свою основну пенсію, свою додаткову 1000 гривень, зможуть отримати на протязі 5 календарних днів. І пенсіонери, які по якійсь причині не зможуть отримати до кінця квітня, зможуть отримати цю доплату разом у вигляді 1000 гривень на наступний місяць, тобто до кінця травня місяця. Оксана Грицик додає, через пошту одноразову допомогу отримують 144 тисячі пенсіонерів області. Радить людям старшого віку залишитися під час карантину вдома та очікувати на листоношу. Це давно вже говорилось по телебаченню, ми вже знали і чекали. Тисячі. У мене 2000 пенсії. Я думаю, що, як кажуть, заробила, але що це тисяча? Це нічого. Зараз підеш в комунальні заплатиш. А жити на що? Залишається зовсім мало, я не знаю. 40 років стажу має Марія Шевкун. Розповідає, що отримує 2000 гривень пенсії через банк. Сьогодні свою 1000 гривень зняла у банкоматі. Пішла в банкомат і вичила, ти все. Нову проблему. Я вважаю, що таких доплат не потрібно. Хай би дали пенсію достойну і все. Ну добре, що я можу з банкомата зняти гроші, бо мені другі проблеми. А як старенькі, що не можу. І от чекаю тут в черзі за 100 тисяч. Нащо? Я кажу, я то зняла її вже. Вже й розпустила. Продукти харчування. А що купувала? До кусочок колбаски. Я хочу філейку взяти. На Хмельниччині статус пенсіонера має 401 тисяча осіб. З них близько 375 тисяч мають з урахуванням надбавок пенсію меншу за 5 тисяч гривень. Вони отримують одноразову грошову допомогу. Про це телефоном сказала перша заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області Марія Квітківська. 374 тисячі 938 пенсіонерів раз мають розмір пенсії менше 5 тисяч. І ось вони усі включають. Чині відомості для отримання такої одноразової виплати. Вчора управління отримало усю суму грошей одночасно, майже 375 мільйонів гривень. І вчора ця сума зразу була перерахована на банківські установи та підприємство поштового зв'язку. Анастасія Збродова, Андрій Гуманий, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.